Бо чим серце наповнене, та й говорить уста. Матвія 12:34. Бо твої слова виправдають тебе, і твої слова засудять тебе. Матвія 12:37. Слова. О, як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. Від них ми часто зазнаємо втрату, бо на устах не раз слова пусті. Ми можемо словом, як ножем вколоти, чиясь душа від болю защемить. А як багато в язика роботи, коли когось бажаєм осудить. Слова ми можемо ображати ближніх, нести прокляття, ворожнечу, горе, біль. А ті слова, що сказані з любов'ю, ніжно, несуть благословіння, радість і мир. Говорить недаремно Слово Боже, щоб ми були повільні на слова, де слів багато, гріх з'явитись може, зростуть колючі в серці бур'яни. Бо кожне слово – то немов зернина, що на життєву падає ріллю, що з вуст твоїх сьогодні, друже, лине. Чим засіваєш ниву ти свою? Від слів прийде і суд, і оправдання. Життя і смерть у владі наших вуст. Тож кожен хай у серці пам'ятає слова, що говорив колись Ісус. Слова Його наповнені любов'ю. В них мудрість, правда, в них небесна повнота. Святими і чистими були слова Господні, тож приклад ми беремо від Христа. Ісус сказав, і серце все виходить, добро і зло, всі наміри й думки, що всередині на вустах ти буде, тож серце треба пильно берегти. Нам серце чисте дарував Спаситель, коли до нього з каяттям прийшли. Хай Бог поможе, щоб його не забруднити, прославить Господа своїм святим життям. Хай Бог мої і твої очі відкриває, щоб кожен свого серця бачив стан. Якщо світильник в ньому ледь живріє, Ісуса запроси в свій храм. Господь від зла очистить твоє серце, розвіє темряву небесне світло вмить. І з вуст хвала Христу тоді полється, і весь твій шлях Ісус благословить. Слова. О, як же їх багато злітає з вуст у нашому житті. В словах дай завжди пильнувати, що плід тобі достойний принести. Амінь.